Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. На передовій зараз бої тривають на більшості напрямків. Просто в ці хвилини ЗСУ відбиває атаки на Покровському, Курахівському, Торецькому, Лиманському та Куп'янському відтинках фронту. Попри активні наступальні дії російської армії, нашим силам оборони вдається захоплювати і відбивати ворожі позиції. Докладніше про ситуацію на фронті Юрій Лозенко. На Покровському напрямку ворог і надалі переважно штурмує невеликими піхотними групами. Броньовану техніку росіяни використовують рідко, бо наші її нищать. Найбільша концентрація атак біля Селидового та Маринівки. Найбільше боїв нині саме на Покровському та Курахівському напрямках. Ми повинні розуміти, що навіть зараз пора року, вона ще досить сприятлива взагалі для ведення активних бойових дій. Проте на Куп'янському напрямку в одному з боїв погода посприяла нашим операторам дронів. Бійці підрозділу «Ахілес» розбили велику колону ворожої техніки в районі Піщаного. Росіяни кинули разом з десантниками на штурм півсотні танків, вантажівок та бронемашин. Однак 14 з них знищили, а 26 пошкодили українські безпілотники. Тож на Куп'янському напрямку росіяни намагаються просуватися під землею, риють тунелі під будинками. Вони цю тактику перейняли безпосередньо в чеченців. Організація таких тунелів і траншей, вона дає можливість непомітно для нас накопичуватись, переміщатись і вести вогневе враження, повзучим наступом наближатися до наших позицій. Але так чи інакше ми ворога бачимо, тому навіть ця тактика ворогу суттєвих переваг на полі бою не дає. Російська армія, якщо і просувається, то дуже повільно і ціною великих втрат. Зокрема, оборонці Часового Яру кажуть, що від травня минулого року окупанти захопили лише пару кілометрів і зайняли невигідні для себе позиції. Більше ніж за півтора року ворогу вдалося просунутися на нашому напрямку там 2-3 кілометри, але це по посадках, які вже неможливо було утримати, які не несуть стратегічного значення, тому що вони знаходяться в низинах. І все частіше військові батальйону «Ахілес» бачать з дронів, як російські солдати чинять самогубство прямо на полі бою. Адже після повернення з невиконаного завдання їх можуть показово стратити свої ж. На розправу кадирівцям командири віддають і тих, хто відмовився йти на штурм. Окупант вибирає пустити собі кулю в лоб. Чому так? Це відбувається в зв'язку з тим, він розуміє, якщо не виконав завдання, повернеться до своїх, він буде також ліквідований, може бути забитий показово. Саме тому в них є тільки шлях вперед. Тим часом українські підрозділи рухаються вперед у Курській області Росії і мають там успіхи. Як розповіли бійці 22-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ, бої тривають постійно. А росіяни як на початку операції, так і зараз продовжують здаватися у полон. До нас підійшов їхній командир, це командир взводу. Коли ми запитали в нього, чи є ще хтось на опорніки, він сказав, так, мій взвод. Ну, ми йому дали команду, щоб він маленькими групами почав до нас їх виводити. Він їх вивів і загалом вийшло 28 полонених. ЗСУ мають успіхи на деяких ділянках фронту, розповіли в Нацгвардії, де саме не розкривають до завершення операцій. Але в тому числі ми маємо бути свідомі того, що і військові сили оборони, вони не розкривають всіх своїх задумів, всіх своїх операцій, які навіть зараз проводяться. А я можу сказати те, що на деяких ділянках навіть наші сили оборони мають успіхи і відбивають, повертають позиції, які займав противник. Юрій Лозенко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».